丈夫。Игорь, ты кто такой? У нас тут только Рило, тут один жених такий, я що капець, капець, капець. Як зайде, він мені там в інстаграмі, це просто, ну, заходжу в чат наший, там, де він запросах мені там пише, я заходжу, дивлюся, він привіт подругу, якщо він мені може 30 раз написати, бачить, що я не відповідаю жодного разу, я йому все равно, він буде писати і все. Гопачок по екрану. В інстаграм я підписана пані Азош, але я там тільки відповідаю друзям, запроси не приймаю. Ну, зато я завжди бачу, що ви там мені пишете, скидаєте. А де це Алікс? Да, привіт. Вадим, так вже можна, я на рано встала, 7 годин. До кого далі, це? Хочемо по трубах. Я вже за того... По інстаграму, в мене не було на інстаграмі, цим телефоні вирвалася. Опа, ми тільки про Алікса поговорили, тут Алік завітав. Ні Алікса, ні Олега. Алікс, де ви пропали? Ми вже тут сидим довго, півгодин, а вас немає. Та як це капець, як чувствував, це точно. Тільки Герман, ні Алікса. Про тебе поговоримо, що тебе немає. Привітулі. Ага. О, ще якийсь у нас тут долік є. Малиш нічого. Час Алікса, поки з усіма привітається. Дівчинка. Які молодці лайкаєте. Здравствуйте, Огі Вікі. Опа. Кстати, оділа, а тепер мені жарко, да? Знімати, конечно, ага. Подивай, який Вікя. Ой, Вікя. Салют. А, кстати, як у вас зараз сьогодні нормально? Навіть була з ефіра? Дякую за трояндочку. Тетяна в інстаграмі Таня Зош підписана, бо Таня 14.05. Але я ж там не відповідаю. Ну, я завжди стараюся читати запрос, ті, що там мені пишуть, в принципі, я завжди їх читаю всі. Мені не відповідає. Ігор, я ж вам все сказала вже.
перевідувалася, звісно. Та я вже так і зробила. Я нікому нічого не повинна об'яснювати. Уже, Андрій перший, так. Да.